Привіт, Україно! Сьогодні сіємо соняшник Аракар від НПА Пілігрим. Посилання на компанію я залишу в описі під даним відео. Це дистриб'ютор оригінатора насіння Аракар, яке ми беремо вже у них, ну, не перший рік, мабуть, третій, якщо мені змінює пам'ять. Також у них і купляємо кукурудзу Моніка 350 МВ, теж третій чи четвертий сезон. Все повністю влаштовує по якості, по схожості, по ціні. Тому рекомендую вам зазирнути в цей магазинчик. Посилання, як я і казав, будуть в описі під даним відео. Це Юрко поки що відпочиває, якби чекає, поки відсіємося від нього. І буде коткування проводити. Що, про що, де там, як там. Була інформація в попередніх відосах, тому кому цікаво, будь ласка, заходьте і дивіться. Сьогодні ж ми сіємо. 5 штук на метр виставили на сівалці, ну навіть 5-5,2 отак от на метр погони. Ну в середньому 5 штук. Я думаю, схожих буде десь 4,5-4,8 повинно бути, тому що на схожість насіння брали було 95-96% на проростання. Плюс ТСЦ 5-10, сподіваємося, що не менше 4,5 буде схожих. Сіємо з добривом, сульфатом амонію по 80-90, так от від 80 до 90 кг на гектар в фізичній вазі. Сульфат амонію, так як власне і на кукурудзі. Відео про посів кукурудзи можете глянути в посиланні в верхній частині екрану, зараз вискочить, кому буде цікаво. Нормально йде посів, лопнула гідрошланга на маркер, такий ексцес стався. Чого і про що, правда, не знаю, видно, що якість така шлангів, ну хоча це шланги ті, що були знову сівалкою. Це п'ятий сезон, п'ятий сезон. Ну, не показник, але в наш час виходить показник. Сіємо УПС-кою своєю, ясна справа, там сигналізація, всі справи, як і ведеться. Тільки-но цей, навігатора не ставили, тому що ми виставили висів вже ж добрив ще на кукурудзі. Так його і залишили, тому без навігатора, просто система контролю висіву. І датчик манометр вакууму теж помістили, прикріпили ззаду на вентилятор, на саму улітку оцю. В кабіну вже не заводили. Немає в цьому потреби. Так що так. От волога в земельки є. Вчора провелося, культивація провелась на всіх площах, що планується засіяти. Далі, після Аракара, ну точніше ще буде наступна площа з Аракаром поле. Більш детальніше вже покажу і розкажу на тому полі. Юрко гору бере. Ща подивимося, що з чого вийде. Ну не знаю, там кут нахилу, я навіть не знаю, як вам пояснити. Зараз, я думаю, побачите. Так. Третя задимілася. Ну іде. Давай, Юра, його в пол. Боїться, наверное, ще, щоб не загрівся. Ну і вийшов. З чадом не вийшов. Продовжуємо роботу. Значить, зараз знаходимося на полі, де ми вносили восени перед основним обробітком ґрунту СЗ-шечкою нітроамофоску в розмірі десь 130 кг фізичній масі. Оттуда от ячменя починали. Ну і десь до половинки. Ну приблизно як ми зараз тут і знаходимося, десь так тут воно і закінчилося. Тобто пів поля внесена нітроамофосочка сівалочкою по 130. По-моєму, по 130 там фізично вийшло. Десь так, туди-сюди. А півполя нічого не вносилося, провелося рихлення, ну і потім всі оці операції, які потрібні були. Зараз же сіється з сульфатом амонія. Сульфатом амонія сіємо всюди.
там, де є контроль, там, де контролю немає. Тобто основна ціль наша – перевірити саме діюнці нітроамофоски, яка восени внеслася, з осені точніше. Во. І чи буде різниця врожаю, чи не буде. А ракар тут сіємо теж від НПА «Пілігрім». Трішечки його, напевно, на пару кіл, там, ну, на пів гектара або на гектар не вистачить. Ну, ми засипемо з шеноном потім, досіємо. Відступимо. Так, шенон, правда, під Грандстар, а цей під Євролайтінг. Ну, ми відступимо, буде контролька, видно рядочок, якби. То якщо будемо обробляти від бур'янів, ну, я думаю, будемо по-любому. Ну, візьмемо, відступимо там рядок чи два, щоб не оприскати, виходить, сусідні рядки соняшника, який під другу схему вирощування передбачений, щоб його не потравити. Ну, це все пусте, практика така є у нас. Тобто, краї, як ви розумієте, ми обійшли аракаром, і сіємо зараз аракаром, і скоро він закінчиться. Ну, буквально, я думаю, десь півтора кола, може коло. Він і закінчиться. На цьому відео, в принципі, я буду завершувати, бо далі нічого цікавого не буде. Юрка зараз поки що з нами немає, треба зразу зараз і катати вже починати. Ну, з пересипом насіння і почну. Тому, в принципі, з пустого в порожнє, знову ж таки, отакий відос. Шенон теж знімати, як сіяти, не будемо, а вже там повсходово, я думаю, будемо огляди робити, і тоді покажемо, що з цього вийшло. Шенон будемо трошки рідше сіяти, десь 4-5. Ну, зараз от як закінчиться аракар, і переставимо там шестерню трошки назад, і буде десь там 4-5, 4-7, не 5, 5-2, а буде там 4,5, 4-7. Це нас, в принципі, цілком влаштує. Ну, і будемо працювати і ждати сходів. Технологія вся однакова, тобто посів, прикочування, сульфат амонію, насіння, все, більше ніяких у нас сюрпризів, новинок немає, тому якби спокійно вже доробимо і все, тому що ми сьогодні не вспіємо досіяти ще на цей шматочок, досіємо та і все, там вправляти худобу потрібно, їхати додому. Ну, в принципі, нормально. Самі дальні шматочки ми сьогодні відсіялися, де довго до них добиратися було, а завтра вже, дай Боже, якщо там не буде дощу чи ще щось, досіємо 7 гектарів, по-моєму, там шенона приблизно. Та і все. І будемо чекати сходів. Ну, а там вже якось треба і виїжджати на кукурузку. Подивитися, показати вам, зробити огляд. То вже в наступних відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.